Мало хто з мешканців Краматорська уявляє своє меню без картоплі. Смажена, тушкована, варена, з оселецем і салатом. Яке блюдо може бути смачнішим на нашому столі? Але, мабуть, цьому році багатьом доведеться значно зменшити споживання картоплі. Тепер буде суп з одною картошечкою, борщик з двома картошечками. А як? Пюре не будемо їсти. Ціни взагалі вверх пішли. Будемо економити, тому що дорого. Хоча у вересні середня ціна кілограму цього овоча трохи знизилася в порівнянні з піком на початку літа, вона все ще вище січневих показників на 46%. На ринках зараз за кілограм картоплі просять від 15 кілограм. І це при тому, що зараз сезон збору врожаю. Картошки, що немає, відкіля її брати? Місна не вродила, не вродила. А ви дивіться, в Києві показують, яка ціна. 17, 18, 16. Ну і що? Всі по 16 поставили. На оптовому ринку 15. Зарубти буде стояти. А місяць назад ще по 13-12 було. Та неділю назад була по 12. А опустяться ціни, як ви думаєте? Я ще не купила. Ні, не опустяться. Я сьогодні дві сітки взяла по 16 на 702 рубля. Раніше я могла взяти пів машини на 700 рублів. А що ті дві сіточки? За словами продавців, вартість картоплі продовжить зростати і далі. Ну, поки нормально. А що? Я в прошлому году по такій же ціні брала. І що ж 17, не 28, не 27, а буде неізвісно, поскільки. Трохи нижче – ціни на оптовому ринку. Тут за 1 кілограм улюбленого овоча просять від 13 гривень. Ой, якщо ми в прошлому году брали 8 сіток, в цьому году, звісно, 4, дуже дорого. В прошлому году було по 3, 3,50, в цьому году 13 і 14, дуже дорого. Попробую. Сварю. Цены обычные. В прошлом году столько же? В прошлом году не покупал. А выбираете повкуснее или подешевле? Повкуснее. Это вкусно, мы уже брали ее. Это Санте. Ну, не знаю, мы раз взяли, вкусно, пюре сварила, вкусно, такая сладкая, желтенькая. На вашем столе картошка основное блюдо? Или? Да. Мы любим. Что любим. Больше всего любите? Пюре. Пюре? Пюре. Селедочкой? Селедочкой, салатиком. Щороку українці в середньому збирають 18-20 мільйонів картоплі. Цього року через дощі урожай зменшився на кілька мільйонів тонн. Так що, за словами фермерів, підвищення цін було неминучим.